Легалізувати зброю, аби зберегти суверенність держави – це основний меседж, який намагаються донести громадські активісти до влади. Своїм баченням ситуації вони поділилися під час прес-конференції, присвяченій третій річниці розстрілів на Майдані. Ми намагаємось зробити все можливе, щоб тут не було ні ДНР, ні ЛНР, ні ЧНР, ні чогось іншого. Намагаємось показати, що більше не буде такого розстрілу нам безпосередньо обеззброєних людей. Ми просимо владу легалізувати зброю. Активісти нарікають на те, що наразі немає окресленої системи, яка регламентує, як можна застосовувати зброю. Кажуть, що закон не чітко визначає рамки самооборони та її перевищення. Проте легалізувати зброю пропонують не всю, а лише короткоствольну, яка може бути застосована в цілях самозахисту громадян. Ми хочемо звернути увагу, що ми народ, який вже захищав країну з оружием в руках. Ми готові держать это оружие в руках дальше. Мы хотим показать, что мы общество, которое готово уже к использованию оружия, которое умеет пользоваться и знают, как нужно им пользоваться. Спікери наголосили на необхідності виховання молоді та навчання їх основам користування зброєю. Активісти вважають, що це може врятувати життя людини в разі виникнення воєнної загрози.